І скажу чесно, що сьогодні в нас виняткова група, бо крім того, що тут і мої колеги, з якими теж так сумується, не маємо змоги зустрітися, побачитися вживу, викладачі, але теж і студенти, але теж багато осіб, котрих я запросила теж ззовні. Але це всі люди, які хотіли би трішки більше, по-перше, дізнатися, але в першу чергу розібратися з тією величезною кількістю інформації, яка в нас зараз є. Особливо це стосується психологічного здоров'я, бо кількість вебінарів неймовірна, а трішки важко в тому всьому віднайтися. Яка сьогодні основна мета? Дорогі мої, маю за завдання попросити вас просто не робити декілька речей, через які більшість розладів пізніше, в пізнішому терміні розвиваються. І постараюся сьогодні максимально це зробити якби комплексно, в часі. І в чому суть? Чому якраз 19 година? Бо так собі порахувала, що вже більшість справи свої закінчить, матиме змогу вже така вечірня пора. Бо це зустріч є якби за бажанням, за покликанням серця. Ті, хто дійсно хоче якось ці знання використати. І правила сьогоднішньої зустрічі. Хто мене знає, то знає, що активність запрошую. На закінчення буде можливість теж і запитання задати, але теж буду задавати питання зустрічні, якби тут та й на зустрічі. Друге, якщо хтось має змогу, дуже вас прошу, окрім Оксани Володимирівни, спасіть мене від самотності. Бо я дуже боюся самотності, особливо під час онлайн-праці. Це дуже важко спілкуватися з закритим екраном. Якщо хтось має можливість, то дуже буду вдячна, бо дійсно приємно вас бачити. І це набагато легше тоді працюється. І з таких технічних теж речей буду пускати презентацію і буду давати запитання. Планую зустріч на годину часу. Таку, щоб вам не перевантажити, щоб ви не були занадто втомлені. Чітко, конкретно і ясно. І так, починаємо. Мене звати Вікторія Владиславна Кондратюк. Хто зі мною менше знайомий, в нашому закладі я практичний психолог в психологічній службі. І, власне, стараюся в різний спосіб зробити наші зустрічі і підтримку психологічну на якісному рівні. Використала для сьогоднішньої презентації ось такий малюнок з малечею, яка потрапляє, власне, в таку ямку, можна сказати. І це таке почуття, як ми зараз потрапляємо по черзі. Добре, коли в нас є підтримка один одного, тоді маємо змогу дійсно підтримати. І сьогодні конкретне знаряддя, що можна зробити під час стресу. Це правило. Кава можна, чай можна, повага залишається, камера, перевірка, на якому ви етапі, і активність. Це коротке нагадування про те, які емоції ми зараз переживаємо з вами. Про те, що всі ці емоції, якщо ви зараз, кожен з вас знаходиться на рівні оптимізму, наснаги, збудження, ейфорії, тривоги, страху, паніки, віри, надії чи оптимізму, це є нормальним. І специфіка цього часу, що ця синусоїда, вона дуже така стиснута і в швидкому темпі ці емоції в нас проживаються. Тому, на жаль, ця специфіка якби тепер. І тепер запитання до вас конкретно. Скажіть, будь ласка, напишіть мені в чаті, з яким рівнем взагалі енергії і сил ви до мене сьогодні приходите? Від 0 до 10. Скільки маєте сил, наскільки я можу розраховувати на вашу підтримку ресурси? 0 – це взагалі важко, не знаю, яким чудом тут є. 10 – максимально хочу скористатися і візьму все можливе. Вісьмірки, сімірки, шестірки. О, Лариса Степанівна на десяточку. Є четвірки, п'ятірки. Я після города маю дуже багато сили і енергії. Супер! Це дуже гарна терапія, до речі. Є сімірки, шестірки, всі в середньому рівні більш-менш. Дуже тішусь. Думаю, що інформацію про стрес ви вже багато знаєте, тому я виходжу з позиції, що всі ми знаємо, що стрес з фізики натиск на нас натискають. І стрес в нас є двох типів. Евстрес і дистрес. Походить від прекрасного науковця Селіє. І хотіла би просто вам показати, це лише інформаційна частинка, щоб ви дійсно зорієнтувалися і перевірили свої границі стресу. Ось так виглядає
крива. Якщо в нас рівень стресу високий і багато діяльності, багато завдань маємо, то спочатку, коли було на цьому етапі нижчому, ми отримували задоволення, нам хотілося досягати певної мети, досягати своєї цілі, розвиватись, ми йшли вгору. Але коли доходимо до певної точки, розпочинається дистрес. Тобто той стрес, котрий вже є шкідливий, котрий нам загрожує. І саме цікавий такий момент, тут покажу оригінальний малюнок, погано трошки видно, але в цьому етапі знаходиться наша зона комфорту. Я думаю, що зараз мало хто знаходиться в цій зоні комфорту. Натомість ось ця лінія, ця точка в кожного є індивідуально. І тут треба відповісти собі на запитання, що для мене є оптимальним, що для мене є викликом, є добрим завданням, що я справляюся з ним, а в якому моменті вже забагато, досить, де мої границі. Тому це якби такий графік, щоб ви могли дійсно собі відповісти на запитання. І сьогодні матеріали взяті від ізраїльського спеціаліста Моше Фархі, і проводилася ця зустріч, власне, в асоціації вчителів, можу згадати. Але вони зорганізовували, дуже гарна асоціація психологів зорганізовувала зустріч з ним, зустріч була на івриті, і він представляє свою модель, навіщо я хочу вам її представити. Бо специфіка теперішньої ситуації є така, що коли ми переживаємо стрес, то перші 10 днів в нас є гостра реакція на стрес. Пізніше в нас заходять інші механізми. І чим далі від стресу, тим, якщо не зареагувати вчасно, у нас розвинуться розлади психічні. І від нас дуже важливо, від цих перших таких контактів залежить, чи в нас буде розвиток після цього стресу, чи буде розлад. І тому мені важливо, щоб дати інформацію, чого не варто точно робити. І, по суті, ця модель його запланована на реакцію у стресовій ситуації, котра займе 1,5 хвилини. Тобто він говорив 4 години, я постараюсь вам за годину все представити, а в практиці це має бути 1,5 хвилини. Щоб ви розуміли. І перш за все, маємо конкретну загрозу життю. Екзистенційна загроза. Факт, вона є. Разом з безпорадністю формується таке почуття, як страх. І після цього в нас є наше сприйняття травми. Тобто кожна людина, навіть на ситуацію війни, на ситуацію того, що в нас діється, чи нас залучені наші рідні, чи в якій території України ми знаходимося, кожен з нас сприйматиме травму і ситуацію по-іншому. Наслідок цього в нас випрацьовується гостра реакція на стрес, тобто адекватна реакція на важку подію. І саме важливо вдарити в ось цей компонент останній, щоб в нас не випрацювалася подвійна безпорадність. Бо тоді сприйняття травми буде подвійним ефектом, тобто буде в 2 рази важче, ніж вона в реальності є. Нашим завданням. Загрозу, тобто той факт, що в нас війна, ніхто закривати не збирається, і ми її не можемо забрати. Того факту, що в нас сирени, не заберемо. Чи того, що там бомбардують, не заберемо. Факт загрози є. Натомість, замість безпорадності, він включає ефективну діяльність під час загрози, що вплине на сприйняття ефективного способу, як ми взагалі можемо справитися на наші копінг-стратегії. Це сприятиме маніпулізації сприйняття травми, підвищить наше ефективне функціонування, і нам необхідно зараз, на цей момент, ввести ці дії в практику як рутину, щоб ми чітко знали, що нам потрібно робити в такій ситуації. І тепер питання до вас. Що ми зазвичай робимо, щоб допомогти іншій людині? Наприклад, бачимо, що щось сталося, людина переживає. Не знаю, ми стали свідками навіть аварії чи свідками якоїсь небезпеки. Що найчастіше роблять люди? Як ми реагуємо зазвичай? Заспокоюємо. Як? Ні, спочатку ми питаємо, ти нормально, з тобою все гаразд? Як ти? Перше, як ти? Чи з тобою все гаразд? Далі, що ми ще часто робимо?
бачимо, мама в лікарні. Дитина мала нещасний випадок, і мама там в лікарні, ми приїжджаємо, щоб її підтримати. Що ми робимо? Розпитуємо, що сталося. Що сталося? Ще. Квіти несемо. Тортик несемо, апельсинку. А для чого квіти і тортик? Щоб настрій підняти. Роздати. І відволікти. А ще ми робимо таку річ, як обіймаємо, правда? Бо це ж треба підтримати. В першу чергу ми йдемо з обіймами. І слухайте, я хочу чітко, якби буду ще раз повторювати цю інформацію, але чітко зазначити, що ці кроки, які ми сьогодні будемо проговорювати, вони виконуються під час якби актуальної загрози. Тут і тепер. Тобто потрапляє бомба, не дай Боже, в острог. І конкретно як реагувати, як дивимося, що людина в ступорі, не знає, що робити, якби лежить, не знає, що з нею діється, тобто в конкретній реакції. Нормальним є запитувати, як ти, що з тобою, нести тортики, коли вже загрози немає і ми в безпеці. Но коли ось цей момент ще є, якби навіть зараз, коли в наші міста приїжджають переселенці, кожен з них в різній фазі приїжджає. Є ті, котрі вже кілька тижнів у нас, і вони вже себе інакше почувають, і ми з ними можемо поговорити про емоції, а є ті, з котрі не можна трогати ще емоції. І в першу чергу, подаю вам конкретні аргументи, чому не можна робити тих чи інших речей. І так, перший крок – обійми. Не можна обіймати, бо тому що під час обіймів ми показуємо людині, що вона може на нас опертися. Якщо вона може на нас опертися, значить вона слабша. Це по-перше. По-друге, в моменті отаких обіймів через 10 секунд в організмі виділяється такий гормон, який називається окситоцин. Окситоцин, тобто момент, якби вегетативна система нервова в нас вмикається, і організм розслабляється. І тому людина себе почуває ще більш безрадною, ніж до цього часу. Тобто мама, наприклад, нормально спілкувалася з лікарями, вирішувала всі справи, щоб подбати про дитину, піти в аптеку, що купити. В моменті, коли ми підходимо і йдемо обіймати, ця людина втрачає почуття якби справчості, що вона щось може зробити. Друга річ – говорити «присядь, заспокойся». Скажіть, чи хтось з вас взагалі на цю фразу коли-небудь заспокоївся? Чи є якась людина, котра на фразу «сядь, заспокойся» дійсно заспокоїлась? Думаю, риторично, не буду вимикати камери презентації, бо, на жаль, це нереально. Тобто, хочеться навіть, хотілося б заспокоїтись, але не в цьому моменті і точно над цією фразою. Тобто, ця річ якби є неможливою на цей даний момент. Друга така річ, як сказати, подати кружку води і сказати «напийся води». Як ви думаєте, чому взагалі люди дають стакан води, якщо хтось переживає важку ситуацію? З якою метою ми даємо стакан води? Від стресу пересихає горло. Від стресу пересихає горло, так. Ще якісь варіанти? Чи це основний? Дихання. Зрівноважте, так? Можливо, люди вважають, що це допомагає заспокоїтись. Так, вода, стихія, як-не-як, дійсно, до заспокоєння. Відволікти, можливо. О, теж супер ідея, відволікти. І слухайте, в чому ж така проблема? Чого, власне, сьогодні вам говорю, цього не робити? Бо ми не маємо поняття, чи ця людина дійсно має пересохле горло чи ні. Можливо, вона перед цією загрозою, не знаю, нормально поїла, нормально випила води, і вона є наводнена, і в неї горло не пересохло. В моменті, коли ми подаємо воду, ми в горлі знаходиться такий нерв вагус, який теж включає парасимпатичну нервову систему.
І в моменті, коли ми даємо цю воду, людина теж перемикається і відчуває себе, знову ж таки, безрадною. Ми постійно будемо говорити з вами про безрадність, почуття безрадності. На протилежність цьому, додатково, ми самі замість людини вирішуємо, чи вона хоче пити, чи вона не хоче пити. Гарний приклад з малими дітьми. Ми малим дітям завжди кажемо, коли в туалет піти, чи їм холодно, чи їм жарко, скільки вони мають з'їсти. Не можна цього робити. Тобто, якби це я вже на своїх правах любові до дітей, дуже вас прошу, навіть від маленького вчити приймати рішення. Тобто, під час загрози не забирати право вибору. Так, можна запитатися, чи ти хочеш пити. Але людина має сама сказати так, ні, або що саме ти хотів би напитися? Є кава, чай, вода чи ще щось? Тобто дати право вибору. Так, пані сестра. Питання, я перепрошую, камеру просто не можу включити. Питання, а якщо людина мені відповідає, я не знаю, чого я хочу зараз? То прошу дочекатися кінця зустрічі, зараз розповім. Добре, там будуть відповіді. Бо дійсно вона не знає, що вона зараз хоче. Це правда. І тому зі стаканом води прошу якби не переступати через фізичні процеси людини. Не давати чогось на силу. І ще наступна річ. Питання я записала. Тому по-любому вона буде. Відволікати. Тортики, забавки чи інші речі, які відволікають увагу, вони повністю якби є недоцільними. Це так, якби спробувати перелаштувати наш мозок на щось, на що він в даний момент взагалі не готовий робити. І в моменті, коли ми просимо когось не думати про цю подію, наприклад, хтось став свідком автокатастрофи і спостерігає і дивиться в ту сторону, або в когось, наприклад, пошкоджена рука чи нога, ні-ні, не дивися туди. Це чим більше ми будемо говорити «не дивися, не роби», тим більше нам буде хотітися це зробити. І який наслідок? У людини будуть інтрузивні думки. Тобто ті думки, котрі постійно повторюються, котрі нас мучають, і не дають спокою. Тобто в майбутньому це теж є фундамент до розвитку психічного розладу. Експеримент на вас. Прошу, будь ласка, зараз не думайте про рожевого слона. Дуже вас прошу. Не думайте про рожевого слона, такого величезного рожевого слона. Ви просто про нього не думайте. По посмішках бачу, що вам вдалося не думати. Так, і в моменті, коли ми комусь говоримо, тільки не думай про це, ми натурально ще більше поглиблюємо ось таке думання. Приклад з виховання, з психології виховання, трішки поєднаю, коли ми говоримо дитині, не бери так багато води, бо розіллєш, дитина це уявляє і вона це робить, бо слово не чується. Це природа нашого мозку. Тому, дорогі мої, давайте шанувати нашу еволюцію, нашу біологію. Так не вийде. І наступна небезпечна теж така річ – це ізоляція. Те, що теж забороняється, тобто ізолювати, забрати чим швидше з місця події, щоб тільки не бачити, щоб тільки все зупинилося. Не можна цього робити. Розповім трішечки пізніше, чого не можна. Так, пані Наталі? Так, я ще хотіла сказати, що з собою це теж так само працює, що якщо думати от тільки не про це думати, і воно зразу включається, що думаєш часто і саме про це. І навіть коли йдеш чашкою чаю і думаєш, аби тільки не розлити, щоб не була липка пляма, і воно розвивається. Тому ми конкретно, дякую за теж такий гарний приклад, конкретна вказівка праці над нашим мисленням і над виховуванням наших думок. Учені розрахували, що об'єм думок в голові людини складає близько 60 тисяч.
Натомість 80-85% з них – це думки негативні. Чому негативні? Бо вони є необхідні. Бо вони є необхідні нам для виживання. Тобто ці думки нас спасали під час мамонтів, ці думки нас спасають, нас оберігають, і наша голова вже скрізь бачить небезпеку. А нам важливо навчити себе, особисто, бо від себе розпочинаємо, розрізняти, де реальна небезпека, а де ірраціональна безпека. І думки треба виховувати. Тому не говоримо, що не відволікаємо, це перша річ, і не замираємо з місця події. Тобто не вириваємо, не ізолюємо, не говоримо, що чогось такого не існує, чогось такого немає. Запам'ятали? Їдемо далі. Що ж робимо взамін? Тобто ось ці речі, коли ми їх виконуємо, а з нашої культури, як-не-як, з того, що я зараз спостерігаю, наш механізм український полягає на тому, що мені нічия допомога не треба, до нас підійти взагалі дуже важко. А найчастіше ми ось так себе поводимо, бо в нашій культурі воно так якби природньо виникає, що бачу рідну людину, кохану людину, підходжу, обіймаю. Не в тому моменті. І ми дійсно помилково це дуже часто робимо. Ось таке посилення безрадності посилює сприйняття травми. Що травма є ще важчою, ще гіршою, ніж насправді є. Насправді, якщо людина вже її пережила, то вона вже її прожила. Вона вже зробила найбільший героїзм, який може зробити. Вона вижила. А нам важливо, щоб вона це відчула, свій героїзм. А ми не повинні його позбавляти в неї. Тому ефективна активність людини – це перше правило інтервенції. Інтервенції, тобто праці з кризою. Тепер питання до вас. На вашу думку, який канал комунікації має бути із людиною, потерпілою? Емоційний чи когнітивний? Як ви думаєте? Угу. Думаю, емоційний. Пані Наталі, думає, що емоційний. Ще якісь варіанти? Думаю, когнітивний. І я думаю, когнітивний. Я теж вважаю, що когнітивний має бути. Ну, наразі не на емоціях можна будувати спілкування, так. Та краще когнітивно, якось, ну, зовсім по-іншому знайти мислити підхід. Треба щось сказати в той чи в той момент, так. Так. Як сказати? Дякую, Едуард Михайлович. Раціо не емоційний, тільки, власне, когнітивний. І сьогодні, власне, про це йтиметься. Тобто, ну, мені важливо, щоб ви навчилися в своєму середовищі розрізняти фази. Тобто, якщо ви зустрічаєте людину, котра виконує військову службу, приїхала тимчасово, назад піде туди служити, то той момент, як з нею спілкуватись, не очікувати, що вона буде теплою, обійматися, буде з вами в контакті, не буде. Бо загроза не минула. Після загрози, після закінчення загрози, тоді вже можемо спілкуватись на іншому рівні. Коли так само приїжджають переселенці, першу річ їм потрібно включити, власне, цю когнітивну частину, а лише пізніше переключаємо, даємо теж як на це час. І як же ж можна вімкнути цю когнітивну частинку? Все починається ось цієї малесенької такої частиночки, яка так є подібна до мигдалю, і так називається мигдалина. І, власне, вона, слухайте, така маленька, а таку річ робить неймовірно, перекриває дію префронтального кортексу, тобто фронтової нашої зони, яка відповідає, власне, за раціональність, за логіку, за когніцію. І амигдалина нам вмикає почуття, реакцію, щоб вижити, тобто чи боремось, чи втікаємо, чи в нас буде ступор. І реакція швидка, імпульсивна. Натомість логічний центр нам вмикає вміння вирішувати проблеми, планувати, і реакції довгострокові, тобто розплановувати і бачити далі. І, власне, це нам сьогодні би потрібно. І весь модель цього науковця полягає на тому, що коли є стрес, небезпека, загроза, заспокійливий і підбадьорливий емоційний вираз, тобто наша відповідь, яка
Все спокійно, все добре, обійми. Підвищує рівень амігдалини. І це обнижує рівень префронтальної зони, тим самим знижує здатність продуктивного мислення і прийняття рішень. Знижується функціональна ефективність, тобто людина не відчуває своєї ефективності, підвищується рівень безрадності, і тим самим цей стрес і ця подія стає ще, відчувається як ще гіршою, ще більш дотковішою. Тобто цього можна позбутися. І як переключити, власне, з емоційної точки зору на когніції? Перше – імена. Тобто позапитувати, хто з вами був, як тебе звати, в першу чергу, ім'я, як тебе звати. І говорити по імені, встановити контакт. Номери. Слухайте, в кого які є сильні сторони, але хто, наприклад, більше любить математику, дуже прекрасно діють номери. Просто рахувати, запитатись про номер місця, номер будинку. Вимірювання, більше-менше. Технічні деталі, факти. І мій улюблений – це право вибору. Тобто це момент, в якому ми вмикаємо людську волю. Це те, що відрізняє нас від тварин. Тварина працює на рівні емоційному і реагує імпульсивно, натомість людина має право вибору. В моменті, коли ми даємо людині вибір будь-який, навіть починаючи від бездомного, котрий питається, просить нам гроші дати, а коли запитуєшся, чи будете щось їсти, питаєшся так само його ім'я, і що би ви хотіли, у людини вмикається почуття вільності, що я маю право вибору. Навіть в цій ситуації ми маємо ще багато права вибору. І як тоді діє механізм? Коли маємо той самий стрес, ми не можемо його змінити, ми не маємо на нього впливу. Коли ми говоримо конкретні слова, конкретні фрази, ми знижуємо, редукуємо активність амигдалини, тим самим підвищуємо рівень префронтальної зони, що підвищує здатність продуктивно мислити та приймати рішення, підвищує нашу функціональну ефективність, зменшує безрадність, і тоді сприйняття травми теж обнижується. Тобто відчувається цей героїзм, що я пережив. Тому впродовж уваги гострої реакції на стрес, мова і канал комунікації має бути когнітивний. Маємо проблему, велика активність амигдалини, рішенням є когнітивна комунікація. Проблема – самотність, вирішенням є включеність. Даємо почуття, що я з вами не залишу вас аж до кінця, поки не вирішиться справа, я тут. Проблема – спантеличеність, людина не знає, де вона знаходиться, що з нею діється. Нам потрібно дати безперервність. І за цю безперервність, власне, хотіла би на цьому хвилинку зупинитися. На чому це полягає? В моменті, коли ми стали свідками, наприклад, уділяємо першої допомоги і хочемо ізолювати людину, автоматично забираємо її з місця події, ми тим самим робимо для людини шкоду. В якому плані? Людина впродовж 5-7 годин має гнучку пам'ять, гнучкий процес мислення. Про що йдеться? В моменті, коли сталася тривога, сталася якась подія, наприклад, бомба потрапила, у людини може бути ступор, від ступору може бути епізодичне, такі епізоди пам'яті, тобто тільки частинки пам'ятає, а далі має дири, просто прірву. Тут не знає, що діється, тут не знає, що діється, тут не знає, що діється. А наша пам'ять і наші процеси, ну, мають таку схильність, що вони потребують завершеності, потребують логічності, бо наша пам'ять, вона є лінійна, ми не можемо щось додати. І якщо ми вирвемо цю людину з цього місця і не допоможемо їй в ось цій безперервності, тобто не дамо зворотню інформацію, наприклад, Катю, була сирена, наприклад, ми були вдома, була сирена, ми пішли в підвал, бомба впала 10 кілометрів від нас. Тепер є безпечно, ми повертаємося додому. Тобто, щоб там, де був провал в пам'яті, ми маємо дати зворотню інформацію. Маємо забезпечити ось цю логічність. Причина,
наслідок. Бо якщо не буде цієї логічності, через 5-7 годин наступає кристалізація пам'яті. І тоді вже важко буде подати нову інформацію або чіткішу інформацію. Вона буде правдива, ми будемо говорити факти, ми будемо фотографії показувати, але в голові у людини буде постійно прокручуватися ось те сприйняття ситуації, яке вона бачила. Тобто в той спосіб, який вона бачить, нам буде важче працювати. І це теж є причиною до власне, фідбеків пізніше, інтрузії, якби такі думок, які повторюються. Тому потрібно про це подбати і давати зворотню інформацію. Слухайте, це, признаюсь чесно, що навіть зараз, як будемо на наших вулицях зустрічати переселенців, подібно, вони будуть чути тривогу, і кожен по-різному може реагувати. Ви бачите, що така людина в стані ступору, не бійтеся до неї підійти. Просто підходите, запитуєтеся ім'я, встановлюєте контакт, кажете, як вас звати, задаєте запитання, які не вимагають відповіді «так», «ні», тільки відкритих відповідей, даєте право вибору. Я зараз трошки би хотіла з вами потренуватися, але подивимося, як у нас буде з часом. І на сам кінець, коли вже цей контакт зловивилося, це про це йдеться, в моменті, коли, по-перше, дуже важливо людину змінити позицію. Якщо людина, наприклад, зі страху лежить, бо вже автоматично навчена, що треба лягати, то в першу чергу її треба підняти. Бо навіть позиція тіла вже говорить про те, як вона себе буде почувати. Це так само, як ми. Ми сидимо, спина скручена, нам погано, так важко, такий день поганий, все так жахливо. І тільки ми спину вирівнюємо, то й життя ніби прекрасніше. Тому позиція тіла дуже важлива. Вставимо людину, щоб їй було комфортно, щоб вона себе відчувала впевненіше. Встановлюємо контакт ім'я. І тому тільки пізніше задаємо вже запитання крок по кроку. Чого би хотіли? Води. Є вода мінеральна, є якби газована, не газована. Не знаю, маєш брудні штани, чи можеш їх витерти, обтрусити? Які ще можуть бути прохання? Щоб щоб, не знаю, там, подивитися, чи на що вона бачить навколо, там. Чи в мене, наприклад, щось небрудне? Щось дуже простого. Дуже простого. В цій простоті захована якби собака зарита. Чому? Бо потрібно якби дати зворотню інформацію, похвалу за це. Мені дуже нагадує ось ця така інтервенція перша з вихованням дітей. Тобто має бути інформація. Слухай, так, тобі вдалося. Добра робота. Добре виконане завдання. Не те, що ти мусиш ще щось робити. Тобто ось ця лінія стресу, тобто ми маємо вернути людину і подати їй приклад, що ось тобі ось це вдається. Ти маєш успіх. Почуття успіху в організмі виділяє гормон дофамін. Тобто який теж є нам потрібний, який нас підтримує. Тому потішитися з перемоги, що людина щось сказала, щось зробила. Такий спосіб. І маю... Такий вже більш, і це підсумок під кінець. І так, це теорія, власне, його, тільки не розумію, чому 6С, як він представив тільки 4, може на наступній зустрічі у нього буде ще 2, але з пасивної сторони, тобто перехід з пасивної, як з лівої сторони, як ви дивитеся на екрані, до активної. Маємо самотність завдяки конкретним контактові, те, що ми перебуваємо з цією людиною, ми її вмикаємо у залученість, в те, що якби приналежність до нас. Зі сторони безпорадності даємо їй завдання, і людина відчуває свої вміння, відчуває мотивацію до дії. Коли в неї емоції переповнені завдяки когнітивним запитанням, логічним, конкретним запитанням, ми мінімалізуємо емоції. І ефективна комунікація, тобто функціональна комунікація на конкретну дію наставлена. Спантеличеність має бути реконструкція подій. Тобто, щоб не було пізніше флешбеків, конкретно назвати, що сталося. І в такий спосіб ми переведемо людину в когнітивний якби, такий фокус. І людина повернеться і зможе далі функціонувати. І так,
З цієї частини, якби, думаю, чи зараз вам дати фільмик, чи запитання. Можливо, зараз коротенький фільмик, а пізніше запитання. Раз, 3 хвилинки буквально. Ви подивитеся, маю 2 фільмики взагалі таких, але думаю, що в себе на інстаграмі теж дам посилання, хто буде хотіти нас спокійно подивитися. А зараз, власне, з цього вебінару, котрий теж дуже запрошую подивитися в повноті, в обширності, бо дуже гарний спеціаліст, його послухати, я хотіла вам дати просто таку пігулку сьогодні. І маєте зараз телефон 911, на який телефонує дівчинка, не помиляюсь, скільки років їй, як вона говорить, як з нею працює, власне, спеціаліст. Поспостерігайте, що конкретно вона робила. Окей. Що ви побачили тут? Як працювала спеціаліст? Що ви помітили? Так, Наталя. Я помітила, що спеціаліст постійно хвалила дівчинку за кожну її відповідь, ну майже кожну відповідь, за все, що вона робила, за все, що вона відповідала. Спочатку дівчинка говорила, що вона не знає, чи мама дихає, мама без свідомості. Тоді вона ще раз перепитала, перефразувала запитання, здається, і дівчинка вже відповідала точніше. Так, це одні спостереження. Пані Людмила? Пані Аню, що ви помітили? Так, я помітила, ну, сподіваюся, мене добре чути, що в першу чергу пані оператор, вона не давала дитині впасти в паніку. Тобто вона показувала всім, що це все гаразд, що з мамою все буде добре. Для мене ключовими були оці фрази «поговори з мамою», тобто «побудь біля мами, скажи їй, що зараз вони приїдуть, що ти там зробила те-то чи те-то».
Тобто вона старалась зробити так, щоб для дитини це не стало якимось таким стресовою такою ситуацією, тобто щоб і дитина була в спокої, і вона сама по собі виконала свою роботу. Пані Аню, а скажіть, будь ласка, чи була та фраза, що все добре? Ні, самої фрази не було. Тобто вона, як би це сказати, тобто це виглядало збоку, ніби щоб дитина відчула, що все гаразд, а не просто почула ці слова. Так, і ось тут теж дуже важливе спостереження, бо ми можемо знову ж таки випадково сказати, все буде добре. Ми не знаємо, як буде. Поняття не маємо, як буде. Ми тільки знаємо, що можемо маленькими крочками робити щось. Малесенькими. Так, пане Юрій говорить, що дитину переключує зі страху на відповідальність і гордість за те, що вона молодець і допомогла мамі. Гордість теж знаходиться в префронтальній зоні. В лімбічній зоні гордості немає. Бо в лімбічній зоні якби там простіші емоції знаходяться. Питала дівчинку окей, тобто чи вона все зрозуміла, як підтвердження готовності до певних дій. Ви помітили, як голос в дівчинки змінився? Коли ми на емоційному рівні з кимось спілкуємося, наш голос м'якший, він приємніший, він такий тепліший, так якби ми від серця говорили. В Розенберга це так говориться, що як з животику говоримо. Так тепло. Але коли ми говоримо на рівні когніції, тобто розумового мислення, нас чітко, ясно, рішуче. То мене зараз тут знає, то знаєш, я не так говорю. На сьогодні на презентації я якраз так розмовляю. Тому що сьогодні мені важливо чітко і ясно передати основне такий посил, такі якби завдання, що точно не робити. А що робити? Тому велику увагу даю, що робити. Тобто навчитися давати іншим вибір, навчитися вмикати активність, починаючи з маленьких речей, і вчитися хвалити. Тобто тішитися, що комусь щось вдалося маленького. То, по суті, маємо сьогодні таку лекцію маленьких кроків. Бо це буде наш маленький крок в успіху. Ще з таких технічних речей, відносно, бо було теж там таке запитання, яке мені дуже сподобалось, що відносно ось цієї ситуації, коли потрібно в пам'яті проговорювати події, щоб не було цієї дірки в пам'яті. От сталася якась подія, ми її проговорили, вона тоді завершена, і людині легше її сприйняти. Натомість для осіб, котрі знаходяться в бомбосховищах, ті особи, котрі ще далі, ми всі зараз до них належимо, бо ми ніколи не знаємо, чи пролітати не буде випадково. Тобто, але ті, які постійно чують сирени, мусять виходити, то по суті в них подія не завершена, а вона вже триває певний період часу. Гарною практикою є ділити день на епізоди і проговорювати ці епізоди. Тобто можна від тривоги до тривоги проговорювати. Можна поділити ранок, вечір, обід. Тобто що діялося. І ось такий план дня, що сьогодні було, це вже конкретна техніка, як допомогти людям справитись. З гарних новин 80 людей самі справляються після важких подій. Лише 20-15% осіб мають розлади. Але теж дуже гарним поняттям є посттравматичний розвиток. Тобто в нас є шанс скочити ще вище після цього, якщо ми всі навчимося правильно реагувати і підтримувати. Тому мені так це важливо. І по суті, з цих речей на сьогодні стільки. Чи по тому, що сьогодні було, у вас є запитання, роздуми, рефлексії? Дуже дякуємо, Вікторія Владиславівна. Я теж сподіваюся, що це ще одне таке невеличке вкраплення в розуміння тих станів, в яких зараз люди перебувають і ми перебуваємо. Ось, і там є ще одна лекція ще одного ізраїльського колеги Дені Брома,
Він цікавив, він сказав таку цікаву фразу, я її для себе запам'ятала, що люди шизоїдного типу, ну, психологи знають, що це за люди, такі замкнуті, які не здатні до співпереживання, такі ніби сухі інтелектуали. От вони не травмуються ніколи. Тому тут ще один такий доказ того, що на когнітивному рівні то не випадково, да, є дослідження, які підтверджують цей такий момент. Тому дякую особисто Вікторії Владиславівні за сьогоднішню зустріч. І вам дякую за підтримку. Ми з Оксаною Володимирівно разом сидимо на різних семінарах, щоб мати можливість передати. Тому коротко підсумовуючи, даю вам домашнє завдання. Максимально зараз довкола вдома вчіться давати конкретні запитання, бо, як мені сподобалося, як Алекс говорив, що в моменті кризи, в моменті важкої ситуації, наші очікування про нашу поведінку, як ми себе поведемо, падає до рівня нашої підготовки. Тобто, щоб ви навчилися називати довкола короткими фразами, вмикати когніції. Тобто, що бачиш, що чуєш, куди ти прямував, що ти хотів, чи хочеш сам прибрати, чи допомогти. Тобто, даємо вибір, вчимо давати вибір. І вчимося теж логічно мислити, тобто провіряти наше мислення. Бо я, на жаль, специфіка того, що ми велику кількість інформації зараз теж читаємо і сприймаємо, то якби для тих, хто емоційну сферу має дуже розвинуту, вони тут теж можуть випадати. Тобто через новини, через повторну травматизацію, тобто якщо мають контакт власне, з людьми, котрі після травм, вони можуть випадати навіть після того, що допомагають таким людям. Тому теж ці техніки є корисними, тобто собі логічно пригадати і поставити все по місцях. Добре, це був маленький підсумок. Хто ще сьогодні має запитання або що з собою забирає з сьогоднішньої зустрічі? Я маю ще питання, тому що, власне, сьогодні я мала таку ситуацію, коли людина була, не знаю, в такій паніці, або не знаю, аж на фізіологічному рівні її так от стиснуло. І питання, вона знала, де вона знаходиться, вона розуміла, що навколо неї там відбувається. Але на питання, як тобі допомогти, або чого ти хочеш, або що сталося, навіть саме просто, що сталося, я не знаю. Я захворіла. І я питаюся, ну, якби з медичної сторони, з чим ти хворієш? Я не знаю. В мене був великий тиск, але я взяла там такі-то таблетки, я розумію, що вони зовсім не від чого. І в цьому моменті моя помилка вже з цієї лекції, можу висновок зробити, була в тому, що я їй не дала вибору фактично, а сказала, що слухай, я бачу, що це психологічний стан, а не фізична хвороба, і треба зробити так, так, так. І в принципі зараз я дивлюсь на її функціонування, минуло 5 годин, вона більш-менш починає вже рухатись. Питання, що ще я зробила неправильно і що можна, от це конкретні ситуації, декілька осіб маємо зараз у нас в сховищі таких. Конкретно в цій ситуації, по-перше, я на Інстаграмі вам дам, хто мене на сторінці, посилання на групи стабілізаційні. Асоціація християнської психології, вони проводять кожного дня о 14-й годині стабілізаційні групи, де по кімнатах розводять людей і працюють після пережитих речей з людьми. Але, сестро, вже на цей момент доброю технікою є метелик. Тобто, зроби так, як я. Не обіймати її, не це, але зроби так. Можеш зробити так, як я? О, в тебе гарно виходить. І, по суті, ті запитання, які були, вони були за високо поставлені. Тобто на той момент оця лінія стресу, що я сьогодні показувала, за високо це було завдання. Тобто що сталося, людина пам'ять відключається. Працює лише емоція, пам'яті немає. Дати логічну відповідь, бо навіть сформулювати речення, для цього потрібні навики.
під впливом такої сильної емоції ці навики просто відключаються. І людина навіть просто звуками буде висловлювати. Тому завдання потрібно зменшити, щось мінімальне. Навіть цей спеціаліст радив зробити таку річ, як йдете в бомбосховище, як виходите з нього, не прибирайте. Щоб потім, як прийшовши в нього, давати завдання «піднеси це, переклади ось це». Малесенькі завдання. І на цей момент, якщо маєте ще стільки людей, і такий час минув, можна просто сісти і логічно проговорити, що сталося. Не ізолювати, не робити вигляду, що нічого не сталося, але просто поскладати події. І техніки метелика, постукування по ногам, по рукам, тобто навіть зарядку. Можна спокійно впроваджувати зарядку, рухи такі, щоб порухатись. А зробіть хто так, як я? Просто завести їх трішки. Контакт з тілом дасть контакт якби з мозком. Питання останнє до цієї ситуації і подібних. Якщо людина якби хоче моєї допомоги, бо звертається до мене, але коли я, власне, пробую з нею в такий спосіб контактувати, то зроби так, як я, давай перейдемо в інше приміщення. Вона говорить, я не хочу. Тобто в ресурс, який якби я також набула перед цим, я вичерпала і зробила такі помилки. Але якщо вона мені говорить, я не хочу, і так як зараз, ресурс вичерпаний, що далі? Ну, я би пробувала би просто меншими завданнями. Я розумію, що в іншій кімнаті було би краще, але зараз собі уявляю, наскільки важко, якщо вона ще не має сил, наскільки важко рухатись. Угу. Тобто попробувати менші завдання. І спокійно давати посилання, і навіть о 14-й годині під'єднуватися до цих спеціалістів, і нехай вони працюють, нехай вони включають. Угу. Добре, дякую. Дозвольте, я ще кілька слів скажу на це. Доповнюю Вікторію Владиславівну. Реакція на стрес, на гострий стрес в різних людей, залежно від їхніх особливостей нервової системи, різна. І от те, про що пані Оля розповідає, схоже на те, що є люди, які впадають в стан ступору, і їхня психофізіологічна активність нижче у того оптимального порогу, про який Вікторія Владиславівна сьогодні згадувала, коли людина нормально може функціонувати. Тобто, знаєте, оцих три типових реакції – завмерти, втікати або нападати. То от є люди, які ніби завмирають, і в них їхні емоції справді притуплюються. Це те, що називають, там, я не знаю, мовою такою, ну, не думаю, що це важливо. Тобто, їхні емоції завмирають, їх немає. В такому випадку в них б'ється серце, в них працює дихання, але навіть імпульси, навіть і до тої мигдалини, і до того проміжного мозку, про який теж сьогодні згадували, не доходять, то тут важливо включити трошки ці емоції. Ну, мається на увазі, це так умовно називається. Є така техніка оцього білатеральної стимуляції. Там теж нам Алекс про неї розповідав, там теж за моїм пальцем, порухати очима вліво, вправо, дивись за пальцем наліво, направо, чи там дві точки, які блимають, воно трошечки, ну, ніби як відпускає оцю затиснутість, яка могла виникнути в такий момент шокових емоцій, да, так як блискавка на них вдарила. Mm. Ось, а потім вже те, про що ми говорили на рівні когніції, дати вибір і спілкуватися, але на початку, якщо вже от коли там от нижче от того порогу, то тоді оця білатеральна стимуляція двома очима. Або от метелик теж підходить, бо тут і ліва, і права півкуля працюють, що воно буде трошки включати. А з іншого боку, цікавий момент, як на мене, я вже зараз аналізую, пані Оля каже, що пропоную прийти в іншу кімнату, людина каже, я не хочу. Те-те-те пропоную, я не хочу. В мене з'явилась така думка, що в неї є енергія опиратися, да? Тобто енергія злості є, в принципі, хоч невеличка, але є, бо вона протестує. Але енергія щось там інше зробити нема. Да?
це теж щось схоже на таке заперечення, і що як вона от цю енергію використовує в принципі. Але те, що вона каже, я не хочу, це вже добре. Це похвалити за це. Насправді, бо людина, яка справді в тому стопорі, то вона нічого не вимовить. Ну, в принципі, так. То це гарний показник, що людина жива і відійде. Так, це не добре. Чи Наталя мала запитання? Так, я хотіла поговорити ще, що коли людина ось в ступорі, то важливо це дихальні вправи подихати, якщо людина не може вдихнути і не може сказати ні слова, навіть з боку якогось видати. Ось, це тільки до того. А ще я хотіла сказати, що у нас так була психологія реабілітації, але сьогодні я дуже багато чого досконалила і дуже багато чого мені не закріпилося, сьогодні закріпилося. Дуже дякую, Марія Владиславівна. Дякую, пані Наталя. То, по суті, мета виконана. Прошу йти практикувати. Хто має ще запитання, то теж можна залишитися на довшу зустріч, бо не хотіла би тримати тих, які мають теж інші плани. Дуже величезно вам дякую за сьогодні. І в першу чергу дякую вам за співпрацю і за бажання допомагати. Бо від нас, таких маленьких бджілок довкола, є величезний шанс, що все зміниться. І ми зможемо допомагати іншим. І цю норму нам треба впроваджувати. Такий спосіб поведінки. Тому якщо будете бачити, що хтось йде з обіймами до людини, котра зараз не на часі обіймів, спокійно можете дати їй завдання, і щоб вона відійшла в сторону. Тому що це є перевірено. Дайте почуття ефективності. Добре? Дякую вам велике. Запрошую на наступні зустрічі. Перепрошую, забулася одну річ. Завтра, якщо хтось має бажання, ми продовжуємо наші зустрічі з Вадимом Любомирським. Він розпрацьовує техніку АБЦ. Подія, думка, наслідок. Хто хоче теж практичні завдання, на 19 годину, бо ми в понеділок, вівторок стараємося такі навчальні зустрічі робити. Посилання буде в мене на Інстаграмі. Добре, на Інстаграмі, на Фейсбуці. Тому запрошую за бажання. Дякую. До зустрічі. Дякую вам і мирного вам дня. До побачення. Щасливо. Дякую вам, Вікторія Владиславівна, і дякуємо шановним колегам. Сподіваюся, що зацікавленість ваша залишається так, такою психологічною едукацією, психологічною нашою такою допомогою. І нагадую, що лекція Оксани Володимирівни, яку вона проводила до того для вас, вона є у нас на YouTube-каналі, ви можете теж скористатися, переглянути.